Очікування дуже хороші. Хочеться вже поганятися, хочеться вже виступити на змаганнях, спробувати свої сили, глянути, хто як готовий, глянути на своїх суперників, показати свій максимальний результат. І далі, двігатись далі. Які враження від нової двійки з Віталієм? Враження непогані. Ми вже десь місяць разом в цьому екіпажі скатувалися. Получається, вроді непогано. Ну, я не знаю, нічого не можу сказати. Зараз все побачите самі. Вода покаже, як. Да. Та зараз будемо максимально виступати, попробуємо, яка в нас підготовка, наскільки ми зараз готові. Також там новий екіпаж треба провірити. Ну, все покаже старт, бо так, ну, тренування то одне, а змагання люди по-іншому зовсім себе проявляють. І тому... Сергій Олександрович розраховує, що ви і інша двійка, Вандюк, Вінщук, будуть претендентами на потрапляння на Олімпійські ігри. Як ви націлені? Ну, ми націлені максимально, тобто цілі максимально Олімпійські ігри. Очікуємо перевірити свою підготовку, перевірити пацанів на дистанції. Станемо, будемо працювати в одиночках, в двоєчках. Побачимо, що далі, як складеться гонка. Трохи бачу, нервуєте, так? Перед стартом, начебто не взагалі ні. Ні, взагалі. Спокій максимальний. Просто, може, розминочка так впливала. Це... Більше розраховуєте на одиночку чи на двійку? Ну, розраховую і на те, і на те. Хочеться і в одиночці добре виступити. І так же саме двійку. Хочеться виграти, якби, і те, і те. Хлопці сильні, якби. Разом тренувалися, всі знаємо можливості кожного. Побачимо, як складається гонка. Ну, готувався, попав по максимуму. Хочу показати во всій, так сказати, повній максимальній кондиції. Хочу виступити, показати, що я тренувався з лучшими, і я лучший. Показати себе максимально в гарній формі, на яку я готовий, і відібратися відповідно на європейський ліцензійний добір. Оце і є головна ціль цих змагань. А ще попробуємо себе у каної двійці в новому складі, такий пробний заїзд. Ну, і так. Хто буде вашим напарником двійці? Дмитро Янчук. Дмитро Янчук. Які враження перші від, ну, перші, скажімо так, від роботи з ним двійці? Добре, і я ж кажу, подивимося на гонці. Тобто зараз такий старт, що зовсім нема старих екіпажів, три нових екіпажа, і думаю, боротьба буде цікавою. Гарно підготовлений, очікую, що буде достойна конкуренція, і очікую перемоги, хорошого виступу. Очікуєте на перемогу у всіх дисциплінах, одиночки, двійці? В одиночці, готував одиночку, очікую на хороший виступ в одиночці. Націлюєтеся відібратися на олімпійський відбір, на Кубок світу? Так, націлююсь відібратися на олімпійський відбір та також на етапи Кубку світу. Очікувані, ну, вже старту, вже стільки місяців підготовки. Показати найкращий результат, ну, на що натренувались. Так що будемо боротися. Всі в одиночку виступають, це буде дуже, дуже класний заїзд, коли стільки спортсменів будуть на старті і поборотися буде. Ну, мені кажеться, це буде дуже, дуже круто і дуже ярко. Які очікування від двійки? Нова двійка сформувалася? Очікування, поки ні разу не змагалися, ще не знаємо. От Кубок України побачимо, наскільки ця двійка може скластися. Змагання показують, ну, наскільки ця золотка може показати результат.